Зелена енергетика. Дедалі більше українців переходять на альтернативні джерела енергії. Відмову від традиційних вугілля та газу вважають способом економії. Утім, заощаджувати таким чином справа не з дешевих. Подробиці від Богдана Вербицького. Я розумію, що мені цей дім буде обходитися в 0 гривень, 0 копійок. Повна енергонезалежність та ще й можливість заробити. Будинок із власною електростанцією поки що рідкість. Підприємець Артем вихваляється своїм майбутнім помешканням. От можна побачити, як включається світ. А ще подавання води та автономна система опалення. Усе завдяки сонячним панелям на даху. Чоловік планує встановити станцію потужністю 30 кВт. Щоправда, таке задоволення не дешеве. Весь проект на сьогоднішній день мені обійдеться в районі 22 тисяч доларів. Чистая прибыль от такой станции будет составлять в районе 4,5 тысяч долларов. Окупаемость, я просчитывал, у меня будет до 5 лет. Я еще лет 5 смогу получать прибыль по зеленому тарифу. Простою мовою Артем планує продавати державі надлишкову електроенергію і на цьому заробляти. Та експерти пояснюють, від цього не слід очікувати багато. Технічна життя, продовжительність життя сонячної електростанції 10 років. То есть вы в лучшем случае будете закрывать все свои проблемы там в течение летнего периода. Ну там при хорошей погоде, начиная там с середины апреля, условно говоря, и возможно там до середины октября. Якщо ж Артем і заробить 4 тисячі доларів за рік, то сплатити ці гроші змусять звичайних українців, наголошують експерти. А кіловат зеленого тарифу майже 5 гривень, тобто втричі вищий, ніж віддають зараз споживачі. Це був один із центрових питань, коли взагалі вводили ринок електроенергії. Тобто хто буде покривати зелений тариф? Спочатку це справу положили на промисловість. Чтобы промышленность компенсировала, ну, как всегда у нас. Следующий шаг – это будет повышение тарифов для населения. Выход эксперты вбачают у будівництві цілих енергонезалежних сіл, за прикладом Європи. Хтось мав почати це робити. Чому б не ми? Якщо ми перші, то це ж чудово. Фельдхайм – невеличке селище під Берліном. Один із тутешніх жителів захопився вивченням альтернативних джерел енергії і запропонував мерові встановити кілька вітряків. Зараз їх вже цілий парк – 55. На надлишку енергії селяни заробляють, мають і автономну систему опалення. Бачите отой контейнер? У нас ще є котел, який працює на відходах деревини. Ми вмикаємо його тільки, якщо біогазова установка не виробляє достатньо тепла. Сировину збираємо в лісі, він тут неподалік. Німецька реальність поки що для України – фантастика. Наша держава лише на шляху до розвитку альтернативних ресурсів і енергоефективності. Наприклад, поширеним у Європі паливом у нас ще нехтують. Це сміття. На жаль, в Україні 93% твердих побутових відходів вивозиться на сміттєзвалища. А в Швеції, наприклад, на полігони вивозиться лише 1%. Відчуваєте різницю? Ще відчутнішою є ціна питання. Строїтельство мусоросжигающего завода составляє 40 мільйонів доларів. Стоїть 40 мільйонів доларів. Значить, ці 40 мільйонів доларів, якщо вони проінвестовані, да, інвестор захоче отримати назад. За счет чого можна отримати ці 40 мільйонів доларів назад? За счет тарифу на вивоз мусора. Тож нестандартно економити на комуналці справа не дешева. Тому більшість українців просто намагаються споживати менше енергії. Полутеплую воду делаем на бойлере. Вот сейчас тоже муж этот бойлер, ну как-то утром выключает наполовину, вечером включаем. Тетяна Георгіївна живе з чоловіком у Хрущівці. Каже, будинок не утеплювали, немає коштів. Без допомоги доньки сплатити за комуналку, особливо взимку, неможливо. Опалення це взагалі було. В прошлом году це непомірна ціна. 3000, где-то, ну, 2900, вот так вот. Это все уже, и оплата, и отопление, и все такое. Ну, а скільки у вас пенсія? 2400. І у мужа стільки ж. Тож поки що кожен відповідає за свої рахунки сам. І зменшення сум у платіжках залежить від збільшення інвестицій у власну оселю. Богдан Вербицький, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер.